Хлопці, почалося 8 березня. Нам потрібно швиденько всім по норам. Швидкою, швидкою. Сьогодні в нас 8 березня, і ми йдемо, дівчатам, за квітами. А спонсор нашого показу – самокати Джет. Ми хотіли по місту швиденько проїхатися, знайти квіти, але, на жаль, це не так легко. Ну і, на щастя, ми тратимо всі гроші на наших чарівних дівчат, тому будемо ходити пішки. Самокати Джет. Ми могли ходити... Тьфу! Поки йшли сюди, по дорозі зустрічали чоловіків і запитували в них, які кращі квіти дарувати своїм коханим дівчатам. Всі запропонували ось ці. Навіть коли ви поїдете додому до себе в Київ, вони ще будуть свіжими. Ага. Ні, не видно, давай. Ходили сьогодні, віддають свою перевагу. І всі запропонували ось оці. Гарні, дуже довго будуть стояти. Ні, поки не знімаю, зараз. Стояти. Підскажіть, будь ласка, як ви будете сьогодні віддати свою другу половину? В першу чергу обов'язково квітами, привітаннями словесними, ну і є певний сюрприз, який буде стосуватися подарунку на вечір, тому чекаю, поки зібрються вся родина, донечка, дружина, і, ну, можливо, це буде якась вечеря, і окремо подарунку до кожної з них. Щось приємне, нехай невеличке, але обов'язково буде приємніше для того, щоб вони відчували, що це дійсно святковий день, і це особливо для них. Отак сьогодні вітають наші чоловіки свою другу половинку. Ми продовжуємо далі наше соцопитування. Хочемо запитати от того чолов'яги, що він подарує своїй другій половинці на 8 березня. Доброго дня. Добре. Підскажіть, будь ласка, що ви подаруєте сьогодні своїй другій половинці? На сьогодні я підготував цей прекрасний подарунок у вигляді цієї квітки. Зараз я замовляю суші, і в планах ще в мене запити це все компотом з їдальні. Ось такі у нас романтичні відносини. Поїхали далі. Сьогодні знайшли таку принцесу. Дивіться, як її привітали. Дивіться, як гарно. Дівчата, всіх зі святом. Навіть і такі маленькі. Отже, скажу так, знайти квіти в Трускавці ще була та задача. Але для підтримки імунітету дівчат ми вирішили подарувати їм букетик цибулі. Будете здорові та пахучі. Але ніяка цибуля та штучні квіти не зрівняються саме з цим. Запам'ятайте, ми вас їх кохаємо, дорогі дівчатка. Вітаю вас з 8. Ні, то вже рано. І 3, і 4. Фу. Якась, не знаю. Це не перевершено. Це шедевр. Я нагадую вам, що сьогодні в Палаці культури чудово. Якщо чесно, єлі піднявся на цю гору. Ну, заради наших неперевершених дівчат, готов лізти навіть на Еверест. Що хотів би сказати в це 8 березня? Хотів би привітати ту саму, одну неперевершену, мою кохану. Вітаю тебе з 8 березня. Бажаю, щоб ти завжди посміхалася та буду гарно себе поводити. Ніколи тебе не буду ображати. Буду завжди тебе балувати та дарувати тобі гарні квіти. Але, на жаль, ми ще з тобою не зустрінемося. А на завершення? Чого я туди дивлюсь? Чого я не сюди дивлюсь? А на завершення? Чого я туди дивлюсь? Чого я не сюди дивлюсь? О, фух. Давай. Зараз хай пройде. Ага. Просто Зіна з магазину, це буде топ. Владик, ми не за цим прийшли. На завершення хотів би привітати всіх дівчат та жінок з 8 березня, а також дівчат з першого загону. Їх чекає невеличкий подарунок.